Привіт, це Володимир Маханьков і 10 футбольних питань до мене. Пеле. Баварія Мюнхен. З дитинства вболіваю за Баварію, дуже подобається цей клуб. Нехай буде Карло Анчелотті. Це все видно по результатах команди, яку він тренує. Арена Львів буде. Жуао Фелікс. В юнацькій лізі чемпіонів проти Бенфіки грали. Дуже сильний футболіст. Марія, вечі вона мора расула філя. Дуже сильний футболіст. Автобіографія Олександра Шевковського. Дуже цікаво. Сауна з командою. Кривбас, Динамо, Шахтар. Три топових клуби. Зіграти якомога більше матчів в Лізі Чемпіонів. Сергій Станіславович Ребров. Маємо те, що маємо. Це був мій вибір, а кого обираєш ти?